Вітаю! З вами Ксенія Літінова, зірковий фітнес-тренер, разом з національною мережею АЗК UPG та постійною рубрикою «Енергія твого руху. Корисні поради водіям». Сьогодні поговоримо про проблематику та захворювання тих людей, які довгий час проводять за кермом. Хвороби хребта, органів малого тазу, розладів харчування, простатит, геморой – це все вважалось хворобами далекобійників і таксистів. Наразі це не так. Це стосується зараз кожного. Водії, які подорожують за кермом, говорять, що вони відпочивають і не напружуються. Це неправда. Насправді напружуються і м'язи, і мозок. Слід приділяти увагу і емоційному, і фізичному відновленню. Тому ми рекомендуємо зупинятись, пити воду, робити зарядку, комфортно одягатись і взуватись, мати правильні і корисні гаджети для автомобілістів і обов'язково слухати приємну музику. На цьому у мене все. Я бажаю вам здоров'я та гарної фізичної форми. Підтримуйте це все як під час руху, так і в звичайному житті. До зустрічі на UPG!